Як Азнаурі. Сила лева в тобі. В жодній країні світу не було, що їли своїх дітей, щоб своє, знаєте, нутро спасти. Ніхто не винен українцям. Тільки вони. Українці – саме запродана нація в світі. Якщо будуть продаватися, за елементарно, кажуть, будуть продавати всіх і вся. Такий запис зробили учні Хмельницького ліцею номер 13. За підписом на аудіо стає зрозуміло, що авторка проросійських наративів, ймовірно, вчителька з цієї школи. Усі наші запити поспілкуватися і прокоментувати конфлікт жінка проігнорувала. Не погодились на коментар і у адміністрації ліцею номер 13. А от у коментарях Хмельницького пабліку розгорнувся справжній скандал. Хтось говорить про те, що викладачка і раніше дозволяла собі подібні висловлювання, а хтось жінку захищає. Роки йдуть, а її несе ще далі. Багато років тому вона могла казати і дозволяти собі набагато більше. Ось чому це виплило тільки зараз. Але коли я ще навчалась, зверталися в департамент неодноразово учні та батьки. Вона, як класний керівник, чудова, тому не згідна з вашими словами. Вона теж людина, яка має повне право на вільне життя. Теж можу підтвердити, 8 років тому була класним керівником, доволі гарна вчителька. І керівник теж. Але тоді вона такого не говорила. Освітній омбудсмен Сергій Горбачов пояснив, що попри неоднозначні відгуки від учнів жінки, позиція керівництва закладу освіти має бути чіткою. Тут є порушення, тут однозначно є порушення вчинення аморального проступку, який не зумісний з посадою людини, яка займається виховною роботою. Дії тут мають бути цілком однозначні, насамперед закладу освіти. Бо заклад освіти має кадрову автономію, це заклад освіти вирішує, чи працює людина, чи не працює. Окрім скандального аудіо, місцеві пабліки також наголошують, що на заяви батьків у департаменті освіти Хмельницької ОДА і у самому ліцеї так ніхто і не відреагував. Але Ольга Кшановська, яка виконує обов'язки директора департаменту, ці закиди спростовує. І департамент освіти, і керівництво нашої громади знає про цю ситуацію ще раніше, ніж це було опубліковано в соціальних мережах. Відповідно, ми прийняли всі документи, зареєстрували і взяли цю скаргу в роботу. Ми в понеділок надали запит офіційний на СБУ і, відповідно, теж чекаємо від них зворотнього зв'язку. Також ми зверталися і в поліцію, тому що ми переконані, що тут є порушення прав дітей, і відповідно ми хотіли, щоб ювенальна поліція теж максимально включилася в дане питання. Директорка департаменту також прокоментувала достовірність даного аудіозапису і розповіла, чи дійсно він належить вчительці Хмельницького ліцею. Батьки спілкувалися при адміністрації з учителем, і я зрозуміла, що вчитель підтверджує, що це були її слова, оскільки спочатку вона відмовлялася. Зараз, от на сьогодні, саме Служба безпеки України і працює в цьому напрямку для того, щоб підтвердити дійсно факт, що це були слова саме цієї людини. Пані Ольга також повідомила, що службове розслідування має тривати 30 днів. Але нині воно ускладнене тим, що вчителька не присутня на робочому місці. На початку розслідування жінка пішла на лікарняний та подала заяву на неоплачувану відпустку. Ми будемо слідкувати за цією ситуацією і надалі.